Для 50 дітей з інвалідністю волонтери Житомира організували свято з аніматорами. Перепусткою були дитячі малюнки про війну в Україні. Переселенка з Донецької області Ольга Манько живе в Житомирі з 2014 року. Її донька Дарина не розмовляє і погано чує, тому всі емоції дівчинка вкладає в малюнки. Коли сирена, вона чує. У нас через імплант вона чує і вона бачить, що смуток такий зразу з'являється на очах. Волонтерка Тетяна Маняк говорить, діти малювали, як відчувають і вміють. Також на другій стороні в нас історія. Історія, що вони відчували в перший день війни, коли почалося все. 24 лютого я був у школі. В 7:00 мені подзвонила мама по відеозв'язку і сказала швидко збирати речі. За мною приїде тато, бо почалась війна. Директорка Житомирської спеціальної школи Світлана Лесик каже, що з початку повномасштабної війни діти з особливими освітніми потребами позбавлені можливості повноцінного спілкування. Вважаючи на той травматичний стан психологічний, який сьогодні вони відчувають, дуже важко повертати їх в соціум. Так, з розмов батьків і з своїх власних спостережень ми бачимо, наскільки у дітей відбувається втрата тих навичок корисних, які вони отримували під час навчання. І ось це свято, яке сьогодні є, і схожі ініціативи, вони допомагають відновити психологічний стан дітей з особливими освітніми потребами, більшість з яких це, звичайно, діти з інвалідністю. І допомагають їм повернутися до звичайного життя. За словами Владислава Сорокіна, їх волонтерська організація постійно влаштовує такі ініціативи. Ми збираємо дитячі малюнки для оцифровки створення NFT-колекції з дитячими малюнками. Для того, щоб люди, які знаходяться за кордоном і хочуть допомогти нашій країні, вони отримували також якусь частинку цієї, напевно, і болі, тому що в малюнках дуже багато болі зараз, які можна побачити. Там і біль, там і щастя, там і ненависть, якої взагалі не має бути в дітей в цьому віці. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.